Він живе сам і не часто згадує події дворічної давності. Танкіст за освітою 2007 року покинув Збройні сили, але через 7 років повернувся, аби захищати батьківщину. Командир роти у групі спецпризначення «Колос» Руслан Гуць побував ледь не в усіх гарячих точках у зоні АТО. Починаючи від Красноармійська, певний час була Мар'їнка, потім Сур-Могила, тяжка точка. Там при Другій світовій війні, щоб німці вибити, там загинуло до 30 тисяч солдатів. Там були сепаратісти, коли на Сур-Могилі стоїш, то в радіусі 30 кілометрів видно все. Саме там, під Сур-Могилою, командир із позивним «Генерал», який старшому лейтенанту Гудзю присвоїли його підлеглі, отримав тяжке поранення. Мене підкинуло, як вже ранило, на БМП викинуло. Певний, ну, болі немає, бо тому що організм він реагує по-своєму. Певний шок, тобто воно мені проламало таз, один осколок, другий осколок пробив таз і кишківник. Це вже пізніше я зрозумів це. Кілька днів без свідомості, перша операція у польовому госпіталі і головний висновок лікарів. Хлопець дивовижно щасливий. Він не лише вижив після нищівних поранень, а ще й встав на ноги. Говорили, що ходити не буду. Ходжу, все нормально. Бо там ще мене на консультацію возили, якби в частну клініку. Я на костилях ще тоді прийшов. Лікар дивиться, каже, бачу, там, а де цей пацієнт? Каже, от він стоїть, типу, та він не може стояти. Але не все було так швидко. Між пораненням і моментом, коли Русланові вдалося стати на ноги, він пережив більше 20 різноманітних операцій. Увесь цей час герої допомагали і продовжують опікуватися його здоров'ям волонтери. Саме вони постійно збирають гроші на необхідні ліки та засоби. Тепер боєць готується до 24-ї операції. Її в Інституті урології України погодилися провести безкоштовно. Та потрібні ще 10 тисяч гривень на медикаменти. Влада відвернулася від цих поранених, від цих загиблих, від переселенців. Це все відкинули на волонтери. Волонтери, ми теж не складаємо рук, що чим можемо, Руслану допомагаємо. І медикаментами, і милиці також дістали, і зв'язуємося з волонтерами з Києва, ведемо переговори, що може якось дешевше, може якось там безкоштовно. Волонтери впевнені, світ не без добрих людей, а ще вважають, 2 роки тому Руслан Гуць став на захист нашої країни, а тепер прийшов час захистити і його. Зробити це може будь-хто, перерахувавши гроші на картку Ощадбанку Руслана Гудзя. Сам же герой шкодує лише про одне – про те, що співвітчизники якось зуміли звикнути до цієї війни. Привикли всі, що вже війна. Тобто вже немає тої якоїсь оцінки, яка раніше була. Тобто все воно якось стабілізувалося. Є війна у нас на Сході, все добре. Війна йде, війна.